Всім привіт! Сьогодні почнемо нашу рубрику з сюжету, який показує, як не треба кататись на гірці. А то харепа, треба уважно все обути, а далі подивимось на двох завзятих танцюристів. Який гарний сучасний танок. Ех, тільки паркет підвів. А от що може стати, скоро м'яч до гри обира батько. Щось він за великий. Марина довго запам'ятає цей кидок, як і наступний нас герой. Песику, ти що? То ж не з того грались. До речі, наша наступна рубрика саме про тваринок. Всім па-па! Доброго дня! Тваринки дуже кумедні, спостерігати за ними завжди весело. Тож сідайте зручніше, ми починаємо! Оце так номер. З таким пернатим і справжнього песика заводити не потрібно. Далі про таке. Як він кумедно їсть? Ви коли-небудь таке бачили? До речі, от вам ще один такий самий любитель поїсти. Наостанок у нас сюжет про гусака, якому на відміну від попередніх наших героїв подобається он що. Здається мені, його хазяїн може вже салон краси для тварин відкривати. Далі на вас чекає рубрика «Фізкульт-привіт». Бувайте! «Фізкульт-привіт» – наша рубрика про спорт. На початок в нас буде сюжет про те, як баскетболісти тренувалися. Ото халепа! Добре, хоч хлопець не засмутився від такого. Не пощастило і наступному нашому герою. Ех, щось він розрахував. Мабуть, такі стрибки не в приміщенні треба відпрацьовувати. Далі сюжет про крутого боксера. Захоплює. Згодні? На такі тренування хочеться дивитися ще і ще. А наостанок в нас буде не менш крутий хлопець. Бажаю і вам вершину спорту. Далі рубрика «Родині в селищі». Фізкульт, па-па! Доброго дня, любі телеглядачі! Кумедні ситуації можуть трапитися будь-з ким, та ще тоді, коли не очікуєш. Саме про це наш перший сюжет.
Хто б міг подумати, що замість захоплюючого польоту на тарзанці вийде купання в брудній річці? А далі в нас от такий сюжет. Бідолашні хлопці, перелякались не на жарт, не заздрю я їм. А з наступними дівчатами трапилась от така халепа. Так, буває таке, особливо коли гойдалка ніяк не закріплена. А наостанок про дивні розваги однієї родини. Ну, тут зрозуміло, всіх підвів матрац. Якби не він, все б не вийшло. Бажаю вам веселих розваг та гарних друзів поряд. Хай щастить! Thank you.